Херсонці зустріли своїх героїв. Місцевих міліціонерів відправили на схід забезпечувати охорону блокпостів та порядок на вулицях. Однак ті спершу потрапили під обстріл, а потім в оточення. З 50 чоловіків повернулися лише 33. Серед загиблих – командир. Тож радість городян була зі сльозами на очах. На центральній площі зібралися не тільки рідні міліціонерів, а й пересічні городяни. Люди прийшли із квітами, повітряними кульками та плакатами. Кілька годин очікування і автобус із бійцями батальйону патрульної служби «Херсон» нарешті заїжджає на площу. Чоловіків зустрічають оплесками, гаслами та словами подяки. Бійці не стримують емоцій. Цей чоловік потрапив у полон до терористів, вибрався з нього дивом завдяки місцевим патріотам. Спасибо Херсону! Здорові вам сили. Я виходив через Донецьк навіть, я був у них в плену. З допомогою людей, які українці, але живуть на території ДНР, вони допомогли мені вийти з плену. До зони АТО поїхало півсотні чоловіків. Повернулося ж 33. Серед загиблих троє, у тому числі командир. Є ще п'ятеро поранених. Вони лишилися у лікарнях. Доля ж решти невідома. Можливо, бійці у полоні, а можливо і на тому світі. Просто дуже багато пацанів потеряли, які хотіли. Я хотів би, щоб вони були тут зараз, щоб от це все вони бачили. Извините, будь ласка. Міліціонерів відправили у зону АТО для патрулювання на блокпостах та охорони правопорядку, але вони потрапили під обстріл і опинилися в оточенні. Хтось вибирався самотужки, більшість вивели за допомогою командування АТО. Керівництво регіону запевняє, ці міліціонери навряд чи знову поїдуть на схід. Вони потрібні на Херсонщині, аби охороняти кордони з Кримом. Ключовим питанням, яке зараз буде вирішувати адміністрація, це правовий статус бійців, що повернулися, з тим, щоб за жодних обставин не відбулося так, що їх повторно відправлять в зону проведення АТО. Ну, відповідно, ми вважаємо, адміністрація наполягає на тому, що вони мають продовжувати службу у Херсонській області. На завершення городяни та чиновники заспівали із бійцями державний гімн.